Цьогоріч Україна могла б святкувати 310-ту річницю Конституції. Пилип Орлик 1710 року уклав один із перших у світі головних документів держави. Проте цей закон так і не набув чинності, оскільки Орлик перебував у вигнанні. Втім, через 300 років Україна Конституцію здобула. 28 червня 1996 року парламентарі приймали Конституцію цілу ніч. За документ в цілому проголосували 315 народних обранців. І уже вранці, після 9-ї, українці таки отримали свою Конституцію. Уже 24 роки Конституція України залишається основним законом держави. Зараз ми запитаємо у дніпрян, чи знайомі вони з ось цією книгою. Це Конституція, мабуть, взагалі. Так, а як ви зрозуміли, що це Конституція? По чому? Тому що тут кожен має право на охорону здоров'я і кожен має право на освіту. Це статті Конституції України. Це похоже на Конституцію. А як ви зрозуміли і чому? Тому що тут основні статті основних прав і свобод громадян. Давайте подивимось, чи вгадали ви чи ні. Вгадали. Я не вгадав, я приблизно знав. Це Конституція? Або як вважаєте? Теж думаю, Конституція. Або правовий. Так. Да. Конституция, точно. Это статьи Конституции Украины, потому что тут говорится об освіті, об нашому образованні. Навіть прочитавши декілька слів, дніпряни розпізнали основний закон України. Ба більше, самі змогли назвати деякі статті Конституції. Має брати життєвий рівень для себе і своєї рідної сім'ї. Право на життя, право на свободу слова, право на житло, на здоров'я, на збалансоване харчування, на освіту. Основи на європейське сповідання, основи сімейної житті. Є положення о труді, об віддихі, о правах і обов'язаності. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Ярослав Прокоф'єв. Open News, телеканал «Відкритий».